З днем народження. Так. 70 років, але дивіться, як зберігся. Гарно виглядає. Значить, ось тут був створений в цій будівлі перший український театр. Це був Троїцький народний театр, побудований в 1902 році, а в 1907 році був побудований Заньковецькою і Миколою Садовським, відкритий перший український національний театр. Але знаковість полягає в тому, що дивіться. Віталій Володимирович, а будь ласка, присядьте, пару кадрів зробимо. І Богдан буде зразу ж. Ні, але я зразу, ну що я присяду? Я Ігор Нічарович, багато років назад, зараз перше почав, бачу, я дуже здивився. І від керівника залежить багато. Дуже добре, що є ще. Як кажуть, я хозяїн. І сьогодні також радий бути тут, привітати колектив, привітати керівництво театру, всіх глядачів з 80-річчям і побажати, знаєте, щоб вони дарили тепло, радість і нові емоції всім тим, хто приходить. Провести в Україні, щоб він на цій сцені також я не знаю.